Так. Зараз розподіляємося таким чином. Тарас на грушу, працюєш вільно і акцент на удари в голову. Добре? І коліна теж. Так, ви зараз стаєте в пари, береш ракеточку. Андрюша, ти накидаєш різні удари ножками. Тарас Якимець, Станіслав Язловецький та Андрій Мунько повернулися з Румунії, де відбувався чемпіонат Європи із кіокушинкан карате. Там спортсмени здобули одну срібну медаль та дві бронзові. У ваговій категорії до 65 кілограмів боровся Тарас Якимець. Взагалі це був мій дебют в категорії чоловіків, це категорія 18+, де там нема обмежень віковій і тільки ваговій категорії. Я дуже переживав, дуже тяжко було, як і фізично, так і морально. На цих змаганнях було 600 учасників, 25 країн з Європи, Азії. Півфінальний бій проти представника Румунії був дуже нестандартним. Він старався от в першому поєдинку проти бійця з Казахстану. Він виводив емоційно і старався емоційно задавити суперника ще до початку поєдинку. І також він хотів пробувати це зі мною, але у нього нічого не вийшло, я не піддавався на його маніпуляції і виграв цей поєдинок. Дві бронзові медалі отримали Андрій Мунько та Станіслав Язловецький, обом хлопцям по 13 років. Найлегші суточки у мене були перші два поєдинки, так як я їх закінчив дуже швидко, пробив учасників. А найважче це був півфінал, так як він був дуже сильним. Та за рішенням суддів його вирішили, що він був сильнішим. Я вийшла на це татамі та зразу підійшла така думка. Ну, я маю виграти, я маю себе опанувати та піти до перемоги, тільки до перемоги. В мене було дві сутички і в першому бою я бився проти суперника з Румунії. Бій провів дуже швидко, а на другу сутичку мені попався супротивник з Болгарії. Ми з ним билися доволі на рівних, але судді поважали те, що він є сильнішим, і дали перемогу йому. До змагань спортсменів готувала тренерка спортивної школи та майстриня спорту України із кіокушинкан карате Тетяна Чубата. Підготовка, звичайно, була нелегка, тому що ми знаємо, до чого готуємося. Ми вивчаємо суперників, ми бачимо, якого високого рівня зараз, яка конкуренція в інших, ну, спортсменів інших країн. І, відповідно, ну, діти працювали досить багато і досить потужно. Ми намагаємося виїжджати на міжнародний рівень. І є вже з чим порівняти. Ну, спортсмени були досить сильні. Підготовлені, тому що, звичайно, на такий рівень виїжджають самі сильніші, самі кращі спортсмени країни. І тому я дуже хвилювалась, найбільше хвилювалась, напевне, за Якимця Тараса, який вперше виступав у категорії чоловіків. Це дуже важка сходинка. Я його чудово розуміла і, ну, і переживала, тому що в свій час я теж була у збірній команді України, і в мене теж був цей такий переломний момент переходу з юніорів у дорослі. Далі спортсмени мають виступати на Кубку Європи з кіокушин «Будо карате», який відбудеться у Польщі. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.